Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. У Марселі, французькому регіоні Прованс-Альпи-Лазурний берег, відбувся форум Середземномор'я майбутнього. І Одещину там представляла команда від Одеської військової адміністрації. Як саме все відбувалося і яких домовленостей вдалося досягти, питаємо в Романа Григорішина, заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Романе, вітаю вас. Вітаю. Ну, ви повернулися з такого турне Францію, так? І, я так розумію, дуже багато зустрічей там було, і у форумі взяли участь. Але я хочу почати з вашої зустрічі з віце-президентом Єврокомісії. Мені здається, що це такий найголовніший поінт у всі ваші подорожі. У вас була розмова з Маргарітісом Схінасом. Ви говорили про підготовку плану відновлення Одещини. А про що саме йшлося? Дякую за ваше запитання. Так вийшло, що все це відбувалося в рамках форуму, і там було багато локацій, багато заходів, і в рамках цих заходів були приїзди, і так вийшло, що якийсь один день ми потрапили в одне авто разом з паном Маргарітісом. І випадково так вийшло? Ну, я не знаю, можливо, це так організатори, така солідарність з Україною, тому що там фактично пан Маргарітіс був однією з топ-персон на цьому форумі. Був також ще Папа Римський, але ми розминулися, да? Тобто ми поїхали швидше, чим відбулися офіційні заходи за його участю. І був навіть президент Франції, але це тут, знову ж таки, це було на день пізніше, коли ми поїхали. Так от, з паном Маргарітісом ми потрапили в одне авто, і якби ми скористалися цією можливістю, тобто ми вже з ним якби познайомилися, і була можливість розказати про те, як ми, як регіон, рухаємося на шляху до відновлення, як робимо домашнє завдання, підготовку і так далі. І від нього, і від інших колег з Європейського Союзу було приємно чути те, що навіть такого роду як захоплення, те, що ми як регіон, як влада регіону, розуміємо основне побажання партнерів. Тому що ми неодноразово про це говорили, що дуже багато серед українських чиновників, серед регіональних чиновників сприймають відновлення дещо викривлено. Тобто, що це там умовно ми склали, там, що нам треба відбудувати, збудувати в якийсь лист потреб, склали бюджет і от викатили рахунок і дайте нам ці гроші. Тобто, там в західному світі так не відбувається, тобто в західному світі все кружляє навколо стратегії. Тобто кожна витрата має відповідати стратегії. Тобто, куди ми йдемо взагалі, з якими ресурсами ми йдемо. І тоді, тобто, доцільність тої чи іншої витрати. І от в Лугано рік назад прозвучав це вперше там серйозно цей меседж про те, що ми не проти там сум, які озвучуються українським урядом. Ми тільки закликаємо, що давайте ми зробимо якісний документ, стратегічний план відновлення України по кожній галузі, по кожному регіону. І вже на нього будемо насилювати конкретні проекти і будемо вже шукати інструменти фінансування цих проектів. Все. Ми тоді почали, ми як регіон, це рік назад відбулося, ми почали з вересня місяця, рівно рік назад, переговори з усіма найбільшими донорами, які працювали в Одеській області, і фактично сформували коаліцію міжнародних донорів, в яку війшли і USAID договорила, DeSite Швейцарія, швейцарсько-український проєкт, EGAP і ряд інших менших донорів. І от цей рік не пройшов даром, тобто протягом цього року працювала і працює до сих пір експертна група, в тому числі з міжнародних експертів, яка фінансується цими донорами. І протягом цього року відбуваються форуми відновлення, на яких бував і ваш канал. І в кінці року буде фінальний форум відновлення Одеської області, на якому буде презентовано фінальний документ з міжнародною експертизою до обговорення, на якому відбудеться обговорення. Це обговорення відбудеться і по районах з громадами, після чого, тобто, відбудеться затвердження там обласною радою, швидше за все. І після цього ми будемо мати верифікований міжнародний документ з міжнародною експертизою, план відновлення Одеської області, стратегічний. І уже проекти відновлення
там, чи то будівництво моста через Дністровський лиман, чи то відбудова лікарні в якійсь там Дальницькій ОТГ, чи будь-які інші великі тверді проекти, на які в нас немає власних ресурсів, нам потрібно ресурси з фонду відновлення, чи від різних міжнародних партнерів, то це значно посилює наші шанси на отримання цього фінансування. І якраз чим було цікаве знайомство з паном Маргарітісом, це те, що він фактично як один із топ осіб в Європейській комісії, який з іншої сторони бачить цей процес. Там я з свого боку проінформував його про те, як ми рухаємося. Сказав, що коли в нас будуть якісь чернові документи, а потім згодом офіційні документи. І він зі свого боку подав декілька порад, як краще рухатися. І там, до речі, одна із ідей, ми про це думали, але там фактично це такий був як інсайт, що набагато більше шансів регіону отримати фінансування на той чи інший проект, якщо цей проект подається в партнерстві з регіонами-партнерами. Першу частину ми якраз робимо протягом останніх 2 років. Тобто ми всяко намагаємося збільшити географію партнерств для Одеської області. А от якраз оця історія про те, що в партнерстві, тобто, наприклад, що якщо ми там подамо якийсь великий інфраструктурний проект там в парі, там не в парі, а в комбінації там Бремен, Прованс, Одеса. Тобто це майже 100% шанси виграти. Звісно, що всі будуть дивитися там на саму суть проекту, бюджет, але тобто це величезні шанси, щоб отримати фінансування. Тому що 3 країни, 3 регіони, і концепція в Європейському Союзі не на міждержавному співробітництві в рамках Європейського Союзу, а на міжрегіональному співробітництві. І там, наприклад, я знав, що це важливо, але там, наприклад, там від нього було чітко зрозуміло, там сказав декілька прикладів, як це відбувається, але від нього було там дуже важливо почути, тобто там якісь такі інсайди з їхньої сторони, з сторони там умовно конкурсного журі, яке виділяє ці ресурси. Угу. Романе, Єврокомісія, Євросоюз поки що і окремі держави, які їх складають, а вони поки що не стикалися з донором, акцептором, перепрошую, державою, яка потребує фінансових вкладень для відновлення, в які би точилася така велика війна. Зрозуміло, і про це кажуть експерти, що це найбільше після Другої світової війни на території Європи. Вони загалом розуміють масштаби біди, яка відбувається в нашій державі. Я розумію, що Одещина не найбільш постраждалий регіон України, з одного боку. Так, але на Одещині дуже багато таких яскравих випадків. Порти, так? Наприклад, що найменше. Те, що відбулося нещодавно на Амурвокзалі. Тобто ті речі, які західний світ може побачити і прожити через шпальти газет, і ці фотокартки, вони стали там дуже знаменитими. Тому чи в них є реальне відчуття, тобто того, що відбувається? От ваша конкретна, знаєте, приватна зустріч з віце-президентом Єврокомісії, це насправді найголовніші переговори, які відбуваються. Вони відбуваються кулуарно і на особистісному рівні. Я впевнена, що якісь моменти ви змогли донести, аби правду розказати просто, так, європейцю. Дивіться, знаєте, в ситуації з паном Маргарітісом це трошки інше, тому що він в Україні був 7 чи 8 разів за період війни. Він, його не треба переконувати в тому, що відбувається. Він бачив багато речей на власні очі. Він був одним із лобістів в Брюсселі надання статусу ЮНЕСКО, історичної спадщини ЮНЕСКО, історичній частині міста Одеси. І він глибоко в матеріалі історичних відносин між Одесою і Грецією. І тому, навіть деякі речі він мені розказав, яких я не знав.
тобто там історичних. Тому там його переконувати там, чи доносити якусь позицію там немає сенсу. Тобто я там цю зустріч намагався використати в цілях того, щоб отримати якісь практичні інсайди, да, для того, щоб ми як регіон, люди в регіоні, які працюють, територіальні громади, мали можливість збільшити свої шанси в боротьбі за ресурс в рамках фінансування європейського. Інші європейці, які не були в Україні, розуміють масштаби? Ні, не розуміють. Ну, тобто це об'єктивно. Вони сприймають інформацію з інтернету і з загальних джерел. Тобто не знаю, кожного з нас є свої знайомі, які проживають за кордоном і які там запитуються, ой, у вас там тривога, да? А там, наприклад, у нас же інше відношення до тривоги. Тобто, або там вас обстріли. Такого розуміння немає об'єктивного. Є велике співпереживання, є велика підтримка політична. Десь це щиро, десь це з елементами такого, тому що це зараз там в тренді, тому треба на цій темі грати. Ми, як команда, яка відповідає за міжнародну складову в Одеській військовій адміністрації, ми намагаємося кожен такий кейс все-таки трансформувати в якийсь практичний результат для регіону. Не завжди це легко, тому що там бували кейси, коли там просто там щось декларувалося, а потім довести до якоїсь конкретики дуже важко. Угу. Але в принципі там всі з більшим чи меншим успіхом всі кейси, які ми вели, ми там все-таки на якусь конкретику вивели. Хтось допомагав генераторами чи якоюсь гуманітарною допомогою протягом цих півтора роки. Хтось реабілітаційне обладнання, хтось зараз, як Бремен, ремонт шкіл декількох. Тобто в нас була чітка зацикленість на результат. Угу. Я все ж таки уточню, от щодо плану відновлення, алгоритм спочатку, ви його закінчуєте, презентуєте, облрада, можливо, голосує, а можливо, буде інший механізм імплементації тут, прийняття, ухвалення, так скажімо. Потім цей план передається в певні інституції Євросоюзу, Єврокомісії. Правильно розумію? А далі починаються як типу тендерів? Ні, дивіться, цей план це умовна там, стратегія нашого відновлення. Угу. Так? Ми, звісно, своїм партнерам, основним донорам, ми показуємо, що у нас такий документ є. Далі ми працюємо з різними інструментами, які є. Чи то конкурси в Єврокомісії, чи то якісь проекти по фінансуванню від Європейського банку реконструкції чи розвитку, чи проекти внутрішні вже за ресурси, які ми вже отримали на фонд відновлення, який в Україні оперується. Тобто всі ці механізми, да, інструменти, чи там це боротьба безпосередньо за фінансування від уряду Данії, які оперуються там офісом, посольством Данії в Україні. Тобто це ми всюди, куди ми вже стукаємося за тим, щоб реалізувати той чи інший проект, ми показуємо, що цей проект відповідає стратегічному плану відновлення, ми показуємо, що в нас він є, ми показуємо, що він має міжнародну експертизу, що це не просто ми там сіли декілька спеціалістів військової адміністрації, написали свій твір на тему роздумів про майбутнє Одеської області, а це, тобто, працювали ліцензійовані експерти. І що цей проєкт, тобто, і аргументуємо, чому, як показуємо підтвердження, аргументацію, чому цей проєкт відповідає цьому договору. Повертаючись до вашого візиту до Франції, конкретно по кейсах, як, власне, ви там працювали, є підтримка віноробів, є підтвердження про підтримку віноробів, так? Про що саме йдеться? Одразу ж подумала про те, що наші вина з'являться на полицях у Франції, чи про що? Дивіться, це було б там дуже швидке рішення, але, знаєте, це як вилікувати симптоми, але не вилікувати хворобу.
все-таки треба дивитися більш глибше від того, що ми там вина там Бессарабії чи Одеської області появляться на полках в Прованці, від того ми, скажімо так, стратегічно на 10, 20, 30 років вперед ми не виграємо. А ми виграємо тільки від того, коли ті, у кого получилося, ті, хто займає лідерські позиції в світі, стануть пліч-о-пліч разом з нами, з нашими фермерами, з нашими виноробами, допоможуть перебудувати виробництво, допоможуть з ліцензіями, з сертифікацією, відповідністю до стандартів якості Європейського Союзу, проведуть якісь тренінги, майстер-класи, десь в партнерстві разом будуть виходити під якоюсь новою торговою маркою на європейські і не тільки ринки, тоді це, ну, тобто це ніби посадити зерно, від якого потім виросте, тобто якийсь гарний плід, а не просто там принести корзинку з яблуками, які з'їли і все. Тобто там завтра Україна стала, чи українське питання стало менш популярним, і хтось там вирішив, що ой, там вина, ми бачимо зараз кейси, вина там віджимають чиюсь долю в ринку, там, чи чомусь там не відповідають якимось стандартам, і постійно це будуть труднощі. Тому стратегія одна, тобто заходити глибоко і надовго в ці відносини. І що сподобалося пану Рено Мюзельє, коли у нас була безпосередньо офіційна двостороння зустріч, що знову ж таки, там наше бачення не швидких кроків, не швидких рішень, а бачення стратегічні. І він, як лідер регіону, який являється лідером виноробства в світі, одним із лідерів виноробства в світі. Тобто йому ця історія дуже сподобалася. І ця історія не продайте гроші. Ну, бо, знаєте, тобто це також така є хвороба у нас. Да? Тобто ми там, використовуючи своє положення, там, тут треба гроші, тут треба гроші. А це скільки то коштує, це скільки то коштує. Тут історія про партнерство. Ми не кажемо, дайте гроші нам там на відбудову якогось заводу чи відновлення підприємства в Болградському районі. Ми кажемо, будь ласка, привезіть свої компанії, давайте ми познайомимо її, вашу там одну вашу компанію, там винороба чи якесь підприємство, яке виробляє вино на Бессарабії. Хай вони співпрацюють, хай вони придумають якийсь свій розвиток, нове підприємство створять, не знаю. Тобто там бізнес, все-таки бізнес рушій прогресу, не держава при всій повазі. Тому і бізнес має робити бізнес, а не держава має робити бізнес. А у французів є зацікавленість вже у певних виноробах українських чи ні? Я думаю, що вони погано знають наш ринок і десь його недооцінюють. Угу. Тобто все попереду. Поки є попередня просто домовленість про підтримку виноробства, а далі вже буде знайомство. Є домовленість, що ми починаємо цей процес, що регіон, підготовка проєкту шефства регіону Прованс над виноробною галузю Бессарабії Одеської області. В результаті цього процесу підготовки наші спеціалісти, їхні спеціалісти сідають, розробляють там такий роудмеп з конкретними кроками. І оцей проєкт шефства, я сподіваюся, що ми його на форумі відновлення в кінці року, ми його презентуємо, і президент Рено Мюзельє пообіцяв, що він приїде. І відповідно, після того, як ми це разом презентуємо, це, я думаю, що цей проєкт він може стати навіть предметом дискусії двох президентів наших держав. Тому... Про що ще йшлося? Про які великі галузі, про які великі проєкти у майбутньому? Нам зробили, були, я про це забув написати пост, нам зробили, адміністрація регіону Прованс зробила нам дуже круту зустріч з топ-менеджментом компанії NeoEco. Це один з таких, одна з цікавих компаній Франції, дуже потужна, яка вже працює в Україні. Чомусь так сталося, що воно в Одеській області ще не працює. У них був пілотний проєкт в Гостомелі, в Гостомелі по відбудові деяких будівель.
їхня особливість полягає в тому, що вони, вони будують, і великі проекти будують, і в них основна їхня фішка, що більшість матеріалів, які вони використовують в будівництві, вони екологічні. Тобто це продукти вторинної переробки. І вони дуже гарно мають гарну і результативну історію якраз от в цих різних програмах Європейського Союзу. Вони на дуже хорошому рахунку, тому оця колаборація, з'єднавши там нас як регіон з цією компанією, ми можемо показати, що у нас тут розбита там, наприклад, школа, а вони накладають свою технологію, свої особливості, оформлюють, не вже накатана система, вони оформлюють відповідний пакет документів в партнерстві з нами, і таким чином вони дуже швидко можуть отримувати ресурси на відновлення. Нам ж по великому рахунку байдуже, нам важливо, тобто для людей в територіальних громадах, ті об'єкти, які пошкоджені чи зруйновані, їх відбудувати якомога швидше. Якщо ми цього не можемо зробити за власний ресурс, то якщо це будуть там гранти, якісь кошти європейські, це тільки в плюс. Ну от про школи ви самі сказали, Бремен виділив вже 718 тисяч євро, так, на відновлення шкіл. З публікації було зрозуміло, що в Одесі, але я так розумію, що про одеські регіони йдеться, не тільки про місто. Тут потрібно зрозуміти, що більшість шкіл, які пошкоджені, вони знаходяться в Одеській області, вони знаходяться якраз в місті Одесі, але ті три об'єкти, які вибрали, зараз я не можу їх озвучити, тому що от буквально на днях має бути підписана вже кінцева угода, і там після того буде зрозуміло, які це три об'єкти. Але всі три об'єкти обласної форми власність, це обласна адміністрація. Підпорядкування обласне. Да. Угу. Я просто озвучу для розуміння телеглядача, що наприкінці серпня був брифінг, де пан Лончак, голова департаменту освіти обласного, повідомив, що з початку повномасштабного вторгнення руйнувань зазнали 76 закладів освіти в області. Ну, як ви кажете, більшість з них в Одесі, 19 вже повністю відновлені. Ну, це мала частка з загальної кількості, звісно. І найбільше було саме пошкоджено в липні-серпні поточного року, коли ми знаємо, після закриття зернового коридору країна-агресор почала гатити просто по центру нашого міста, у тому числі руйнівним ракети «Монікс», які наше ППО не може збивати. От саме тоді, у цей період, і постраждало найбільше шкіл. Тільки 3 на 718 тисяч євро, я правильно розумію? Так. Ну, там не всі ці гроші йдуть на безпосереднє будівництво шкіл. Тобто тут ж потрібно розуміти, що ну, хто платить, той заказує музику. Да? Тому ми не можемо сказати, от не оголосили нам ще, коли ми були в червні місяці, було підписання угоди з Бременом. Вони тоді оголосили, що вони в своєму бюджеті виділили 718 тисяч євро на Одеську область. І з того часу ми працювали, знаєте, тобто багато спекулянтів телеграфних нас не можуть, які в своєму житті часто нічого не зробили, там твердого якогось проєкту. Але вони можуть написати і сказати, що о, виділили, і там щось адміністрація з цими грошима зробила. Там моя позиція персональна, і я стараюся, щоб така позиція була в нашої команди, що нам не варто навіть торкатися цих грошей. З усіма моментами, які є взагалі в нас в державі, з усією регуляцією і так далі. Якщо є можливість, щоб там безпосередньо той, хто виділяє ці кошти, напряму заключив контракт з компанією, яка буде робити роботи, це ідеальна історія. Тому що ну, ми ж бачимо, що відбувається. Тобто, що ти не почне робити, тобто там завжди на все буде якийсь там хейт і хайп, і все що завгодно. Тобто гроші не туди, гроші туди. Ну, тобто всі ж експерти в бюджетуванні. Тому в цій історії 718 тисяч євро має свою якусь там градацію. Да? Якась частина грошей виділена на безпосередньо школи, якась частина на гуманітарну допомогу, якась частина зарезервована на зимовий період, коли тобто, там треба буде швидше за все закуповувати генератор. І ми зараз тобто, знаходимося в комунікації з ними. Якась частина
зарезервовано. Там, наприклад, навіть є ситуація, що вони спеціально наняли людину, яка працює по українському кейсу, і вони з цих грошей їй платять заробітну платню. Тобто, ну, це є, ну, потрібно розуміти, що це Європа, це західний підхід, і там не все так, що ти от це з одного ТОВ на інше ТОВ 718 тисяч євро відправив, і все, тобто ти там ними розпоряджаєшся. Це важкі гроші, це їх важко отримати, і важко з ними працювати. І тому потрібно розуміти, що ті об'єкти, які вибрали, там, ми для того, щоб вони фінансували відновлення, то ми старалися, тобто, все-таки, да, піти шляхом, щоб це були там обласні заклади, це раз. Друге, ми старалися, ми і в адміністрації, там є мій колега, який відповідає за будівництво, кожну пропозицію фільтрували для того, щоб... Тому що на місцях також є люди, які також можуть написати, що одне вікно коштує 2000 євро. Розумієте? І це, ну, тобто, ми можемо дуже багато там дискутувати, але там, де там мер чи губернатор, чи це одна собі лінія, та? Але ж люди, які там завищують таку вартість, тобто вони всюди, вони посеред нас. Та? І тому, тобто, там, і, ну, наша команда дуже багато часу потратила на те, щоб там зафільтрувати всі ці моменти, щоб нам не було соромно перед міжнародними партнерами. Угу. Тому що якийсь директор школи думає, о, що 718 тисяч євро мені скинуть, я буду зараз тут робити Лас-Вегас в своїй школі. Ну, насправді 718 тисяч не така шалена сума, про три заклади йдеться. Цікаво, чому саме ці заклади ви обрали, не знаємо які, але дізнаємося, я думаю, скоро, коли договори будуть підписані, роботи розпочнуться. Точається також дискусія навколо, наприклад, школи Столярського, яка нікому тепер не потрібна, ні місто, ні область не має до нього відношення, має Мінкульт. Мінкульт відмовляється допомагати грошима. Ну, сподіваюся, що і на цей символічний для Одеси навчальний заклад також знайдуться допоміжники. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Окрема тема, можливо, у нас ще буде можливість її обговорити, це прибирання корупційних чинників, про які ви от наприкінці вказали, про механізми, які мають запевнити європейських партнерів, що у нас тут все нормально, і ці гроші дійдуть до прикінцевої цілі, що так воно і буде. Дякую, що завітали. Сподіваюся, що побачимося і поговоримо про цю тему. Роман Григоришин, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, був гостем цієї лайв-студії. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.